Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Окупант поскаржився дружині на заградзагони в армії РФ. Серед російських військових практикується застосування загороджувальних загонів, створених для зменшення кількості втікачів з поля бою. Якщо солдат РФ намагається рушити назад, його можуть розстріляти. Про це російський окупант розповів своїй дружині телефоном. Головне управління розвідки України оприлюднило аудіоперехоплення. Російський військовий розповів, що з боку командувачів РФ застосовуються загороджувальні загони. Ззаду стоять кулеметники, якщо зрушити назад, вони розстрілюють, розповідає росіянину телефон. Розмові. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Крім того, він поскарився і на погане харчування в зоні бойових дій. Один сухар на вісім жерти на повідомив окупант. Він розповів, що багато військових буквально божеволюють і влаштовують бунти. Я, грубо кажучи, якщо поперек горла встане, я розстріляю на свого ж по нехай мене посадять на сім років, заявляє він. Натомість інший військовослужбовець путінської армії поскарився на недолугу систему і тупість влади РФ, яка відправила його на війну проти України. Він говорить про порвали СВО і що його країна живе буквально в лені, а не засуджує агресію. Сподіваючись, що Америка та Європа незабаром не звертатимуть на неї уваги. Ну я і скажу, ця держава суна, це знаєш, гра в одні ворота у нас прав немає. Нам що треба, те ми й робитимемо би. І тільки ні з цим не зробиш оцей дозвіл на зброю, оці всі інші моменти, просто гра в одні ворота. Вони ж там розповідають про іноагентів, зрадників. Так, а хто поїхав? Поїхали люди. Думаючи, висловився окупант про показу хуварев. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.